Кожному учневі замість підручників нетбук, а кожній школі – інтернет нового покоління. Такі амбітні плани оприлюднили в Державній агенції з керування національними проектами. Безоплатно комп'ютери дістануться лише відмінникам і сиротам, решта купуватиме. Урядники обіцяють пільгові кредити. Думки про перспективу освітянської комп'ютерної революції збирала Євгенія Мотрич. Ще на них можна сідати, лити воду, дряпати, переконує виробник. Устройство функціонує. Такими чи схожими нетбуками за 3-5 років урядники хочуть озброїти всіх школярів. Кажуть, із цією технікою, інтернетом у форматі 4G українські учні будуть поперед усього світу. В силу того, що в нас немає технологій третього покоління і нам нема що втрачати, нам є смисл зразу йти вже на самі новітні рішення. Це допоможе за вуха витягнути, грубо кажучи, і нашу освіту. Амбітні плани урядника підтримує профільний міністр. Дмитро Табачник сьогодні долучався до новітніх технологій в освіті. Міністр каже, вивчив досвід інших країн. Зокрема, у Португалії питання, за чиї гроші купувати нетбуки, вирішили просто. Допомогли найубогішим. Вони розробили дуже гнучку систему забезпечення соціально вразливих категорій, тобто учнів з малозабезпечених сімей, цією технікою. Розрахували дуже цікаві кредитні програми. А ще, кажуть розробники проєкту, можливо, зроблять знижки для відмінників. Батьки до ідеї масової нетбукізації ставляться із засторогою. Вона в мене взагалі майже не працює за комп'ютером. Я не дозволяю. Ні з мобільними телефонами, як можна менше. Ну, якщо введуть, то вона ж не буде відрізнятися від всіх інших. Не кожні батьки соглашаються. Ви маєте в виду, що зараз не те час, кризис в країні. Я вважаю, що не обов'язково. У кожної дитини є вдома ноутбук, і вони мало того, що вдома проводять за ним, і ще в школі будуть проводити. Це урок інформатики в одній з ірпінських шкіл на Київщині. Тут на 200 учнів 10 комп'ютерів. А де тут інтернет? А тут є ігри в закладках? Викладач інформатики каже, ідея всіх школярів перевести з книжок на нетбуки – хороша. Головне, аби вчителі та батьки контролювали процес. Зараз всі в соціальних мережах сидять, але я їх заохочую до того, щоб вони шукали якийсь навчальний матеріал. Гендиректор інформаційного центру Василь Татушинський знає, досвід забезпечення дітей нетбуками українські школи мають, але коштом спонсорів. Питання, звичайно, щодо ресурсів. Я не думаю, що знайдуться так багато компаній, які підуть на такі витрати. Експерти з телекомунікацій переконують, покрити всесвітнім паутинням формату 4G середні та малі міста, а тим паче села – надзавдання. На сьогоднішній день я не знаю про існування системи подібної складності, масштабної системи в жодній країні. Тому ми можемо говорити або про ноу-хау, яке може стати першим у світі, або про досить складний шлях, який потрібно пройти цьому проєкту. Бізнес-план національного проєкту з озброєння українських шкіл нетбуками та сучасним інтернетом буде до літа, кажуть урядники. Ближче до кінця року обіцяють визначитися з компаніями, які його втілюватимуть. Євгенія Мотрич, Дмитро Литвиненко, Олег Жданов, програма «Вікна», СТБ.